Усім привіт! Сьогодні субота, і чого я тут стою? Що я роблю по суботам? Їду за сиром. Але ж я вже приїхала і зараз чекаю. Машинка приїде, зразу візьму сир і до Сашки, до подружки на каву. А потім ще поїду до Ларісочки, до своєї. Ларісочка мені пошила платтячко на літо. Боже, на літо. Зараз кажу на літо, просто в шоці. 14 травня. 14. Дві неділі залишилося до літа. Ми зовсім не помітили, як настала весна. Ой. Ця війна забрала в нас весну. Просто забрала. Оцю всю красу якось ми не дуже й бачили. Але ж весна пізня. Дуже пізня весна. Мабуть, весна чекала, щоб закінчилася війна. А потім, щоб ми раділи. Але ж не дочекалася і таки настала. Так все гарно, гарно на дворі, зелено, все квітне. Зараз сирінь, не знаю, як на українській мові. Квітне так, кругом такі запахи, ну це неймовірно. Відкриваю вікно, в мене там ще моя цвіточниця Зіна. Під вікном там таке наробила, таку красоту. Я ось приїду додому, покажу, все забуваю. Кожного дня хочу зняти ту клумбу, бо там її позносили вже всі, у кого що було, обручі дитячі. Вона там ще докупила. Ну, це вже не клумба. Ну, на жаль, ця клумба на тому місці, де в нас була величезна, красивенна абрикоса. Отакі абрикоси були. Але ж всім мішала та абрикоса, бо сусідці на другому етажі нічого не видно вниз. Ой, це вже скільки років? Роки три. Три, а може і чотири, як ту абрикосу спиляли. Я досі за нею жалкую. Ну, добре. Так, машина приїхала. О, черга вже вистраюється. Так, добре, я за сиром. Добре. Пішла купляти сир. Та й до Сашки, до подружки. І я сьогодні лягушка-мандрівниця. Путешествую. Приїхала вже все, вже була у Сашки, вже попили каву, вона там таких добресеньких наробила, таких якихось, я не знаю, ватрушечки, чи як воно там називається. Ну, дуже добре. Смачно. Там ще подруга до неї приїхала. Ну. Ой, язиками не теребенилися, та й поїхали далі. Вже приїхала і чекаю на Ларісочку. Ларісочка мені пошила. О, в мене ці окуляри, вони як на сонці, вони темні. А так ні. Так, то я приїхала до Ларісочки, бо вона мені пошила платтячко біленьке, дуже гарне, але платтячко я вже забрала. І там залишився великий кусок, таке там прошвочка, ну я вже не знаю, я потім покажу. І я там видивилася ще в інтернеті на блузочки, на такі кофти, кофтиночка така з рюшечками. Вирішила, що літо, треба готуватися. Позвонила Ларісі, кажу: Ларіса, з того кусочка, що залишилася, отака, скидаю їй фоточку, така, ще, може, ковтиночка. Вона каже: так, їдьте, буде тобі ковтиночка. Так що я оце приїхала, чекаю Ларісу, у їх тут елітний дом, скажімо так, і ворота закриті, заїжджають тільки машини, ну, як піп, відкрилося, заїхали. Але ж треба жити у цьому домі для того, щоб, каже мені сьогодні подруга, дивилася твій лог, і ти все, дім, у тому домі, та не дім, а будинок.
Але ж я подивилася у словарю, і дім теж таке є. Ну, мені так більш подобається. Тобто у цьому домі, бо як це сказати, ну, може, й будинок. Ну, я думаю, що це не так важливо. Так, бачу, вже Ларісу йде. Все, пішла знімати мірочки і шити ковтиночку. Ось вона така блузочка. Я вже у Ларісочки. От така буде в мене. Ковтиночка, так? Угу. Тільки ще й в дирочку. Тільки ще й в дирочку, так. Дуже мені подобається, дуже. Клас. Я вже вдома. Я вам обіцяла показати клумбу під моїм вікном. Дивіться. Так, зараз витягну телефона через рішотку. Ну, якщо витягаю руки, то не вистачає зняти всю клумбу. Ну, ось так ось, бачите? Це в мене прямо під вікном, така краса. От там воно ще. Там теж квіти, квіти, квіти. От людина. Коли це все любиш, то воно все гарно-гарно виходить, бачите? Ну, краса. Що в нас тут робиться? Була така драка страшна. Телефон заховайте, жінки. Да. Так, поліцейський на мене не кричав. Закрити вікно і нічого не знімати. Але вже знімати було нема чого, бо то вже було... Так, знаєте, одна поліція тільки зібралася. А я гуляла з Кеті, чого я почала їх знімати. Гуляла з Кеті. У нас там поряд кав'ярня. І там почалася якась драка. Ну, спочатку дуже кричали жінки, там просто верещали, по-другому сказати не можу. А потім почали стріляти. 4 постріли. Просто я злякалася, Кеті в мене без поводка була. Я ж туди бігом свого носа вставила, воно там через арку і видно. О, а Кеті ж побігла бігом радісно, що я її з поводка відпустила, вже вона там, мабуть, якусь гидоту опять з'їла. Бо її не можна, тільки з поводка відпускаєш, вона щось знайде, якусь гидоту з'їсть. Так, ну то неважливо. От, головне, що там була просто, не просто драка, там бійня. Я не знаю, де там їх стільки взялося, чи то, ну, як мені вже потім сказали, що то були хлопці донецькі, де вони тут взялися. Кажуть, що багато-багато дуже поприїжджало до нас. І гуляли там вони, гуляли у кав'ярні, і щось завелися з нашими. Ну, воно, мабуть, було... Ой, чоловік 20, їй-богу. Ну, прямо там страшна, короче, драка була. І отож уже визвали міліцію, ну, чи поліцію. Коли вже та поліція приїхала, то вони вже всі розбіглися. Не знаю, чи там когось затримали, чи не затримали, але оці поліцейські прямо під нашим вікном. Їх було дуже багато, приїхали машини. Скажімо так... З оружієм, я не знаю, ну це не дуже було приємно. І я дивилася ще довго-довго телевізор і періодично там у щолочку виглядала. То дуже довго вони були, ну я десь 12 пішла спати, то ще там вони стояли. Виясняли, на мене Саша накричав, що я висунула свій ніс у вікно. Каже, зараз прийдуть до нас. І будуть, ти будеш свідетелем. Кажу, з мене такий свідок, що я з собакою стояла, що я там бачила. Ну, дралися, ну та й все. Так, а я зараз вже відправила посилочки. Чого я тут з вами балакаю? Бо чекаю на Владу з Дашою. Ми їдемо на тренування. Покажу вам своїх дівчат. Покажу таночок, який Владочка ставить. Дуже гарний, дуже. Ой, дівчата бісяться, дурачаться. Ну, я не знаю. Інколи хочеться і наругати, начебто, так? Ніякої дисципліни в нас немає. А потім дивлюся, думаю, господи, та що тим дітям? Ну, яка...
вот такая ситуация, что я не знаю, что думаешь, та хай вони бісяться, хай вони сміються, хай вони не слухаються, господи, якби вони були щасливі. От, все, що завгодно, от, я не знаю. І наші діти будуть щасливі, будуть веселі, все це закінчиться, бо б'ємо ми цих поганців, б'ємо, б'ємо і ще раз б'ємо. Кожного ранку заходжу у новини, що розповідає наше ЗСУ, і кожного ранку радію. Скільки ще вибили, скільки знищено техніки, танків і всього на світі. І кажу, слава ЗСУ! Нашим Збройним силам, нашим хлопцям тримаються. І ми чекаємо на перемогу, яка вже скоро. Мої дівчата Віка з Машою вже планують додому. Я навіть знаю, коли вони планують, але ж поки що не скажу. Так що чекаю, чекаю, я за ними дуже скучила. Хоча б, казалось би, дивлюся, ж я кожного дня у них виходять влоги. І у Маші, і у Віки. Наче я там з ними живу, бо я ж оце все дивлюся, все. І коментарі пишу там. Ай, як собі уявляю, все вже порог переступлять, я їх обніму, і все буде добре. Ой, тільки б все це, скоріш, все закінчилося. Більш бажання другого нема. Побачити дітей, щоб вони були поряд. І щоб це все скінчилося. І щоб наша гарна країна була сама квітуча, сама миролюбива і сама багата. І так все й буде. Так що ставте лайки, як я казала, побігайки. Ну, ви мене виправляєте. Я інколи щось плутаю. Так, о, бачу вже Владочку з Дашечкою. Ось вони, мої зайчики, біжать. Дивіться на зайчиків. Бачите зайчиків? Чи вам приблизити? Ось вони, мої зайчики. Ай, либочки до ушей. Так, хто це до нас повернувся? Лера. Привітики. У Лери ноги позросталися. Бачите? Немає поперечного шпагату. А ну давай. Да. Де ти була, скажи? У Чехії. У Чехії. А в Чехії що, на танці не ходила? Ні? Треба ж було дома розтягуватись. Так, добре. Всі сиділи на шпагатах. Тільки я взяла в руки камеру, так зразу всі шпагати злізли. Ну, все, продовжуємо. Отак вони розважаються. Я не буду розповідати, що це було, не буду. Веселим. Давайте вже танцювати. Що я вам хочу сказати? Я знову вдома і знову буду мити оцих равликів, гавриків. Дивіться, це в мене нема кришечки, я їх накриваю пакетиком. Так, всі падаємо, всі туди бігом.
Так, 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 так. Оп. Так, оце все какашки, какашки. Так, що ви тут їли? Все з'їли, а буряк ні, буряк не дуже їсться. Так, я ж їх всіх згрузила. Ті, що 22-го вилупилися, 22 квітня. І ті, що потім вилуплялися, воно, бачите, ще є маленькі, які вилуплялися вже в березні. Але вони всі гарні, бачите. Ну, зараз я відправляю, звісно, тих, що більші. Щось не дуже, не дуже в мене їх замовляють. Я кажу, безкоштовно, тільки забирайте, бо мені їх шкода вже. Вже шкода заморозити. Вони такі гарні-гарні. Зараз я цих помию. Так, що у нас тут роблять? Імочки. Імочки, імочки їли. Імочки їли. Імочки дуже добре їдять. Де ви там, імочки? Покажи, показуйтеся вже. Так, так, так. Ага. Бачите, імочки дуже ростуть. Прямо вони наче не імочки. Наче той не імочки. Дуже гарні імочки. Так, що в нас тут далі? Я ж зараз їх всіх буду мити і воно кормити отим кабачком. Отим. Ой. Так. Ці буряк не дуже то їдять. Так, ось, бачите, як вигризають гризуни. Так, де ви тут гризуни поділися? Ану. О, ці вже великі. Так, ці вже великі. Це я вирощую цих великих для Юлічки. Два великих і один той, що йому пощастило. Бачите, яка різниця. Але ж йому пощастило. Він десь заховався. І як я тих відбирала, то він залишився. Йому пощастило. Так, далі, далі, далі. Що в нас тут далі? А ви куди оце вилазите? Що це таке? Тут мордочки повитягали свої. Так, класте. Так, переходимо ще контейнер. Так, тих монстрів я, ага. Знаєте, чого вони отак на кришку вішаються? Ну, кажуть, що багато вологи. Мені ці три дні не було коли. Ну, ці вже скоро теж монстри будуть. Скоро підете жити у будиночок до монстрів. Бачите, які здоровенні вже. Зараз я їх поміряю. Спочатку помию все, а потім поміряю. Так, ну що, тут все чистесенько. Мох, бачите, я перемила. Перемила, добре-добре віджала. От. Але ж не міняла, бо він ще дуже-дуже гарний. Отак, усім по великому кабачку. Так, всі будемо їсти. Так, всім смачного. Поїхали мити далі. Ці красуні теж уже помиті. І мог помити, і вони помиті. І будуть їсти. Їм багато зараз кальцисумішу сиплю. Бо зараз вони у їх, як то сказати, дуже сильний. Бистро ростуть. Не знаю, як правильно сказати. І щоб вони бистро росли, їм треба багато зараз їсти кальцисумішу. Тоді буде ракушка така, знаєте, тверда, класна. Вони не будуть ламатися, кришитися. От так. Ось ця мала зразу їсть, бачите? Я таки маю надію, що вона від'їсться і здужене в зрості. Але ж
Улітководи кажуть, що ні, що якщо вона вже мала, то вона вже й буде мала. Ну нічого, зато вона така гарнюсінька. Вже вона буде, мабуть, моя. Якщо Юля скаже, що тільки мені цих двох відправляй, то малу залишу собі. Закриваємо. Чистесенькі, все добре. І от так ми їх виставляємо тут усі, які вже помиті і накормлені. А ми що, оцих, бачите, стільки там какашок. Зараз у імакулят буду вбирати. Мох вже викинула. Ви теж уже їжте смачного. Зараз я їх прикрию мохом. І вони теж підуть, скажімо так, їсти і відпочивати. То що, толпа? Всі вже помиті. Але ж їх, якщо не в дрюшлячку, то мити не дуже. Ось все їм їсти, і зараз вони сюди перейдуть, переповзуть, пересипляться. Ось так. Сподіваюся, струску мозка ні в кого нема, бо я їх пересипала. Ну що ж їх по одному перекладати, якщо їх отак скільки. Так, я ще зробила трошечки, скажімо так, відібрала поганеньких, і вони пішли спати до морозилочки. Оце тут ще така, наче то зовсім маленька. А ні. Так, ну, все. Смачного. З половини вас менше. Ну і якщо заказувати в мене їх не будуть, ой, то чекає їх теж морозилочка. Але поки що нехай їдять. Ну і нарешті до вас дійшла черга. Я вже їх убрала. Бачите, це слонік. Уборочку у вас уже зробила. Їсточки вам уже поклала. Це слонік. А цю красуню ще не переклала. Це монстрик. Ох, ти же монстрик. Я тільки що знімала у TikTok. А ні, вибачаюся, ну ні, не в TikTok. В Instagram знімала, що у нас є маленькі равлики, і ми їх відправляємо безкоштовно. І я чекаю, щоб їх замовляли, і щоб всім бажаю отаку красуню і отакого красунчика. О. Так, ну все. Нарешті я все повбирала, господі. Усі по містам. Так. А Туша щось балакає. Але ж якщо я до його буду підходити, то він перестає балакати, так? Тошечка, що ти нам розповідав? Мені розповідав. Тоша крутоша. Тоша красивий мальчик. А, Тоша? Красивий? Красавчик? Тошечок. Ну, скажи щось. Ну? Ні, нічого казати не буде. Що ти сидиш надувся? Скажи мені, ще тобі погано. Ні, всім добре. Очі закриваються. Наївся і спить на жордочці. Хто на жордочці спить, а хто на дивані ноги задрав. Отак. Так, задрав ноги і що, відпочиваємо. Наїхалося і отак. Не, ладно, не буду я тебе знімати. А ми з Сашою збираємося вікна мити, то він сидить уже в діти і отак. Часа два, поки я мию тих всіх равликів. Засранців. Засранців, точно. Так, але ж все. Зараз будемо йти мити вікна. Катюнечка, лягай, я тебе більше не буду турбувати. Лягай.
залишилося оце все поприбрати, стіл повитирати, кальцій суміш скінчилася. Мох навіть залишився, зараз я його відіжму і висушу знову. Отак дивися на вікна, начебто і не грязні. Але як сонце у вікно, то це страшне. А головне, це там, я не знаю, вам не видно. О, підвіконня. Боже. Ну це ж, розумієте, це перший поверх. Тому зараз ми це все повимиваємо. Саша пішов за стрімянкою. А сонечко на дворі? Але ж жари нема. От там у нас, бачите, які оті кусти? Кусти невести. Ой, зараз все цвіте. Сирень у нас весь двір у сирені. Воно, бачите, які отам кусти. Кругом сирень. Ну, от якось з цієї сторони ні, але з другої сторони кругом сирень. Вікна в нас ще поклеєні, але ж прозрачний скотч. Так що, норм, пішли. Ми пішли мити вікна.